Guten Abend, sehr verehrte Zuschauerinnen und Добрий Zuschauer. день, шановні Herzlich глядачі. willkommen zu unserem Вітаємо вас на сьогоднішньому дуже heutigen актуальному медіакоментарі. БРІКС. Верховенство США підривається і далі. Форталеза. Бразилія. Ні, цього разу це не чемпіонат світу, а конференція країн БРІКС. Бразилія, Росія, Індія, Китай і Південна Африка. На порядку денному створення нового банку розвитку і загального валютного резерву для того, щоб незалежно від Світового банку і МВФ підконтрольних США протистояти фінансовій кризі. І те, що там відбувається, наймовірніше не до душі США і їх західним союзникам. Уже в 2009 році на конференції в Екатеринбурзі в Росії президент Росії Путін намагався спонукати учасників створити рух, протилежний угоді в Бреттон-Вудсі. Мета – створення противаги керованим США, МВФ і Світовому банку. Зараз у Бразилії країни БРІКС домовилися про створення нової системи як альтернатива західної, яка характеризується домінуванням США. Таким чином, банк розвитку БРІКС буде забезпечений початковим капіталом у 50 мільярдів доларів США для сприяння інфраструктурним проектам та проектам, спрямованим на підтримку сталого розвитку. Так що за допомогою додаткових мільярдів з Москви і Пекіна зросте конкуренція, а також загроза для пануючого досі в цій області Світового банку. Крім того, держави домовилися про створення власного валютного фонду з капіталом у 100 мільярдів доларів США, що складається з різних резервних валют. Цей фонд забезпечений на 41 мільярд з боку Китаю, по 18 мільярдів з боку Бразилії, Індії і Росії, 5 мільярдами з боку Південної Африки. Має, зокрема, запобігти витоку капіталу з країн БРІКС, який, на їх думку, відбувається внаслідок політики МВФ. Але що ж означає це рішення не тільки для країн БРІКС, але й для Заходу? По суті, створення цих двох організацій – це давно назрілий в галузі геополітики удар проти керованої США світової фінансової доларової диктатури. Із власним банком розвитку і власним валютним фондом країни БРІКС, за словами інсайдерів, дають поштовх новій геополітичній епосі. Особливо слід відзначити, що президент Росії Путін поводився дуже розумно, як на цій конференції в Форталезі, так і в ці дні на наступних зустрічах в Латинській Америці. Так, Путін зустрівся не тільки з бразильським президентом Ділмою Русеф, щоб обговорити ключові моменти, що стосуються банку розвитку та фонду, але також використовував ці дні для того, щоб обговорити з представниками Південної Африки питання застосування місцевої валюти в торгівлі між двома країнами. Обмінятися думками з лідерами Куби Раулем і Фіделем Кастро і пробачити Кубі борг у розмірі 36 мільярдів доларів США. До всього іншого Путін зустрівся з керівниками держави Уругваю Пепе Мухіка з питання будівництва глибоководного морського порту, з президентом Венесуели Ніколасом Мадуро і президентом Болівії Ево Моралесом. В очах Вашингтона вони всі вороги США. Спільно з Китаєм вони також знаходяться в дипломатичному турне по Латинській Америці. Росія хоче досягти повороту до багатополярного світу, а також обмежити і зменшити значення, владу і контроль США над рештою світу. І таким чином виробити альтернативну стратегію до існуючого розвитку капіталізму, керованого США. Навіть якщо це буде тривалий шлях, яким повинні йти держави БРІКС, тим більше, що їм ще потрібно самим вирішувати багато відкритих проблем. Аналітики у Вашингтоні вже повинні бути у великій заклопотаності, тому що у зв'язку з цим переважання нафтодолара похитнеться ще більше і ускладнить фінансування США іншими державами, здійснюване за допомогою емісії долара. Після того, як країни БРІКС створили власні установи, потрібно тепер поспостерігати за реакцією США. Будуть це кібератаки, загрози, ембарго і навіть війни. Не дивно, що американський президент примушує ЄС до санкцій проти Росії, і найохочіше бачив би Росію вплутаною у війну проти України.
Ми будемо продовжувати висвітлювати ці події. Подумайте про це. Ми нічого доброго не передбачаємо. Тому будемо більш уважно стежити за подальшим розвитком подій. Ми вдячні вам за те, що ви з нами, і раді вітати вас і завтра на нашому каналі. Хорошого вечора.